кинуті на призволяще. Біженцям із Донбасу Мінсоцполітики допомагає лише довідками. Про роботу не йдеться. Живи, як хочеш. Пасажирські маршрути продаються дорого. Чиновники беруть величезні хабарі за ліцензії. На хлібний бізнес пускають тільки своїх. Комунальне здирництво на мільйони гривень. Збіднілий народ грабує влада, яка змушує людей платити лівим посередникам ні за що. Аби повернути своє, давай хабар. У проблемних банків клієнти можуть забрати депозити лише за відкат. Гроші Нацбанку йдуть в офшори. Ми знову боремося за право і справедливість тими, хто вважає себе небожителем, хто плює на закон і справедливість, хто свідомо чинить зло, свавілля і дурість. Я Віталій Ковач, і ця програма «Дістала». Ми говоримо про все, що заважає нам з вами гідно жити. І працюємо без перерви на рекламу. Мінські домовленості знов поховано. Дебальцевський плацдарм здали. Сепаратисти відвоювали наступну українську територію. Ще недавно Генеральний штаб переконував, що ніякого котла немає. Потім був змушений визнати жорстокі бої і великі втрати. Зрештою заявив про сплановане виведення військ. Голова Донецької обласної адміністрації генерал Кіхтенко зізнався, що місто впало, бо у наших підрозділів не було достатньо техніки та боєприпасів. Командувач сектора полковник Таран відрепортував президенту, що всі солдати-офіцери організовано залишили Дебальцеве. А потім з'ясувалося, у полон потрапило 139 наших вояків, а скільки полягло, точно невідомо й досі. Це ніяк не схоже на продуманий відхід. Міністр оборони Полторак каже, що на дивані легко воювати і радити, але військовими стратегами і тактиками є ви, пане міністр, і ви, начальнику Генштабу, пане Муженко. І це ви повністю відповідальні за чергову військову поразку і втрати. Можна довго розказувати про те, що Дебальцеве потрібно було, аби показати небажання Путіна йти на будь-які домовленості. Тільки не такою великою ціною. Після збитого Іла, Волновахи, Іловайська військова прокуратура обіцяла швидке і всебічне розслідування. Результатів немає. Тепер ще й Дебальцеве поставило рубе питання про компетентність командування та об'єктивне інформування Верховного Головнокомандувача. В одній із наших програм ми розповідали про колишніх українських військових, які після анексії Криму присягнули на вірність окупанту. Однак декого умови служби не влаштували, тоді зрадники випливли в Україні. Один із таких персонажів – офіцер Ігор Казаков. Ми показували його контракт із росіянами, але на командування частини натиснули із Міноборони із вимогою зарахувати перебіжчика у військову розвідку. Після скандального ефіру кадровики міністерства запевняли нас, що не давали таких розпоряджень. А тепер найцікавіше. Ігор Казаков все-таки служить в іншій частині і має доступ до таємниць. Він подав позов до суду і вимагає компенсації та поновлення на попередній посаді. А тепер запитання. Невже в нашій країні офіцер-зрадник може бути знову зарахованим на службу просто так, без даху? Військовий прокурор пан Матіос хизується відкриттям провадження проти колишнього прем'єра Миколи Азарова. Азаров далеко, пане Матіос, і вже не зашкодить так, як можуть зашкодити заслані козачки. Тому не дивуйтеся, що ворог дізнається про наші плани. Дивна лояльність до зрадників. Зате у нас не вельми лояльні до своїх громадян, які втекли від війни на Донбасі. За 8 місяців східного пекла Мінсоцполітики так і не спромоглося організувати дієву допомогу переселенцям. Міністр Павло Розенко лише звільнив із займаної посади керівника Державної служби зайнятості. Із 1 мільйона переселенців роботу знайшли близько 4 тисяч. Натомість служба витрачала гроші на облаштування офісів, службові авто і фуршети. Одним чиновником більше, одним менше. Ситуацію із біженцями це аж ніяк не вирішує, бо у Мінсоцполітики і досі немає реального уявлення, що і як з ними робити. Вони залишаються наодинці зі своїми бідами. Сергій Антонов розкаже міністру Розенко, чим живе мільйон покинутих на призволяще. Чисто наша кімната, ми її ні з ким ділити не будемо, там у нас наш общий санузел для нас, для моєї сім'ї, как би я рада такими условиями. Да, ну нам тісно, ну я думаю, тісноті да не в обіді. Війна вигнала з домівок близько 1 мільйона людей. Міністерство соціальної політики тільки реєструє біженців. Допомогти усім із розселенням не вдається.
Одне місце у цьому тимчасовому містечку коштує 319 гривень на місяць. Це плата лише за комунальні послуги. Всі інші видатки компенсує Запорізька міська влада. Притулок розрахований на 544 людини. Поки тут поселилося лише 15 родин. Протягом двох наступних тижнів містечко заселять ще 120 сімей. Крапля в морі. Тільки у Запоріжжі офіційно зареєстровано 22 тисячі втікачів з Донбасу. Ну, як би, бачили от по фільмам там війну, ну, таке в дійсності, коли побачиш, це жуть, це страшно. Пані Люба мешкає у будинку для переселенців від волонтерського руху «Схід Київ. Допомога» безкоштовно. Ще кілька днів тому за її плечима палала війна з усіма наслідками. Там вже ні скорої допомоги, ні виїжджає, ні врачей нету. Виїжджали, це так було. Либо ми спасемося, либо всі вместе вже погибнемо. Ну, і залишатися вже просто невиносимо було. Дах над головою – головна проблема для переселенців. Потрібно будувати нові квартири соціального житла, вважає Андрій Лапенюк. Саме через його відсутність багато людей змушені повертатися додому, там, де війна. Дуже багато людей обіжені від того, що їх тільки вивозять, і як би, вони в підвішеному стані знаходяться. К сожалению, є такі історії, які повернулися назад на Донбас, і навіть деякі погибали після того, ну, як повернулися. Андрій Вовченко – колишній киянин. 3 роки тому змінив місце проживання на Дебальцево. Купив там житло і втратив все. В Києві з 1 лютого. Служби, які рятували мешканців, чоловіку не допомогли. Коли я виїжджав, ці служби вже практично не працювали. Тобто це було під бомбежкою, і мене буквально вивезла машина, яка привозила хліб. Вивезла в город Слов'янськ, а оттуда поїздом до Києва. Тут його схема уже налагоджена. На вокзалі зустріли рятувальники, пояснили, що і як, і відпустили. Андрій Васильович думав, що буде простіше. В столиці у нього залишились друзі. В одного з них він тимчасово поселився. Я договорився з ним на 2 тижні, ну от уже 3-ю неділю у нього проживаю. Тобто я, мабуть, вже надоїв його сім'ї. Ну, тим не менше, поки що на вулицю не вигнали. Однак навіть колишньому киянину знайти роботу складно. Єдина надія на волонтерський центр зайнятості вільних людей. В державному центрі зайнятості лише зареєструвався. З роботою держава поки не допомогла. Черга за волонтерами. З самого початку більше 5 тисяч людей обратились і порядка 500 чоловік трудоустроєні. Знайти роботу, яка могла б прогодувати в кризу, не так і легко. А фінансова допомога переселенцям сьогодні мізерна. Непрацездатні особи отримують 884 гривні. Працездатні – вдвічі менше – 442. Однак лише ті, хто офіційно зареєструвався в центрах зайнятості і не мають більше 10 тисяч на рахунку у банках. А якщо і мають, то як їх забрати, якщо банки також залишилися за лінією фронту? Отримувати допомогу біженці мають право лише 6 місяців. Далі живи, як хочеш. Зараз наблюдається бігство людей з зони непосередніх бойових дій, але возврат, обратний відток людей, причому, в общем-то, можу сміло сказати, лучших людей, мислящих людей, які раніше були за Україну, вони просто уходять з України і повертаються хоч на щось, хоч якомусь скудному, сухому пирогу своєму на Донбас. Андрій Чернов з Янакієва повернутися назад не може. Його, як відомого проукраїнського активіста, сепаратисти ще влітку викрали і вивезли в Слов'янськ. 10 днів чоловіка утримували в полоні і піддавали тортурам. Більше 7 місяців життя у Києві відкрили очі чоловіку на багато перекосів з боку чиновників. Фактично зараз із офіційних українських виплат жена моя не отримує нічого і не отримала. Я отримую тільки як 2 місяці зареєстрований безробітний з рахунку 544 гривні в місяць. До 1 грудня Андрій працював лікарем-анестезіологом. Держава винна йому і дружині гроші, однак жодних боргів не повертає. Принаймні зараз, коли вони вкрай необхідні переселенцям. Відповідь міністерства, куди звертався Андрій, обурила чоловіка. Видатки з державного бюджету, бюджету Пенсійного фонду України та бюджетів інших фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування на тимчасово неконтрольованій території Донецької та Луганської областей будуть здійснюватися лише після повернення зазначеної території під контроль української влади. І нікого не хвилює, де ці люди живуть і які в них потреби. Сотні тисяч переселенців без даху над головою, без засобів до існування, перспектив і серйозними психологічними проблемами від пережитого. Ще одне потужне джерело соціальної напруги.
Але нікого це не хвилює. Чиновники з Мінсоцполітики цинічно відмахуються від українців. За 7 місяців війни вони так і не спромоглися розробити державну програму з адаптації біженців і дати їм якусь надію. А вона ще жевріє, бо вмирає останньою. Сергій Антонов, «Дістало». Сотні населених пунктів сьогодні відрізані від цивілізації, бо немає доріг і транспорту. Перевізники, особливо наближені до місцевих чиновників, поводяться зухвало і працюють як заманеться. Навіть не приховують, що золотять ручку місцевим князькам, тому залишаються безкарними по причисленні порушення. У цьому бізнесі в тіні крутяться мільярди гривень, які з периферії справно відстібають у центр. Тетяна Іванченко на прикладі провінційної Полтави дослідила, звідки і якими маршрутами течуть хабарі з транспорту. Так, рівно рік тому громада вимагала у мера Полтави написати заяву. Жага змін, віра в справедливість, бажання жити по-новому закінчилися по-старому. Ми не розбираємося, хто він такий. Дайте доручення виділити мене ділянку. Щоправда, судячи з усього, після численних скандалів у мера виробився імунітет. Тепер у лабіринтах коридорів міської ради його так просто не знайдеш. Особливо, коли питання стосується великих грошей, корупції і тендерів. Тетяна Іванченко, телеканал «Сіті». Ми можемо говорити з міським головою? Поїхав. Доки чиновники у роз'їздах, у центрі міста вишукувалася черга. Випусти з дитиною. Всю милозвучність української мови можна почути тут, на кінцевій зупинці транспорту. Люди розказують, як і чим добираються додому. У нас на Судіївку ходять одні зломки. Як спускаєшся знизу, да, не до курки, знизу вгору, так аж перехвачує, воно деренче. Та буває, що обламається, йдемо пішки. Скаржаться, пишуть, оббивають пороги. Громада селища Вороніно з передмістя Полтави роками бореться з перевізником, який окупував один із маршрутів. А раз маршрут його, то і правила також. Каже, ви для мене мусор. Оце його слова. Правила по цьому, по документам. Він повинен бути в гараж спеціальний. А ну він тримає вдома ці автобуси. Автобуси приїжджають холодні. По-перше, людина повинна пройти медогляд. Водії другий раз будуть неадекватні. Не може зрозуміти, то лі він з перепою, то лі він не виспався. І автобуси такі. У нас альтернативи немає. У нас повна монополія пана Чаплигіна. І ми скільки зверталися, щоб розбити цю монополію, щоб була якась альтернатива, щоб люди самі вибирали, яким транспортом і яким чином добиратися на роботу. Але нас транспортний відділ просто не чує і ігнорує. Ось він, керівник відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку, пан Андросов. Побачити його можна тільки на фото. О 16-й вечора його на роботі вже немає, о 9-й ранку ще немає. Тук-тук-тук, доброго дня. А ми знову до вас. А де ваш керівник? Ще не прийшов? На роботі. На роботі? А де? Знову на виїзді? Так у вас виїзди, мені здається, не закінчується. А ви заступник? Ми вчора були при службі, сьогодні я би хотіла отримати від вас коментар. Вам не здається? У вас був ще голуб? Ваше прізвище Голуб? У мене є свідчення про те, що ви покриваєте одного з перевізників. Можете дати коментар з цього приводу? 2 дні шукали чиновників, а вони вимерли, немов мамонти. Навіть перевізник зник. Діло, що уїхав, зараз його немає. А уїхав куди? Десь командировка. Ось офіційна інформація з Держреєстру. Євген Євгенович Чаплигін проживає в 7-му будинку на провулку Комунарів. Тут же на подвір'ї, за словами активістів, стоять його автобуси. Мамочка дорогая. Тут не те, що ангар, справжня фортеця. Пес, камери спостереження, 3-метровий паркан, за яким видніється дах автобуса. Чи не порушує перевізник правил зберігання транспорту, поїхали питати в ДАІ. Як виявилося, жоден із маршрутників свій транспорт для перевірки в ДАІ не надав. ДАІ міцно відповідає, що транспортні перевізники огляд не проводиться. У мене тоді питання, а яким чином вони їздять на маршрутах? Це ж організатора перевезення. Організатором перевезення є Полтавський господарство. Начали безсовісно висаджувати з автобуса. Отця і мать. Я почав розбиратися, почав вчитуватися, почав ходити.
почав писати. Віталій Малярчук, підполковник. Навіть після виходу на пенсію не перестає воювати. Тепер з перевізниками і мерією за пільговий проїзд. Є бюджетний кодекс, в якому чітко прописано в 102 статті всі льотні категорії, в тому числі моя. Почему меня высаживают? Почему меня игнорируют? Почему высаживали моих родителей, которые тоже заработали, как и я, свое право на вот бесплатный проезд? Це архівне відео Полтавського телеканалу за 2013 рік. Керівник транспортного відділу показово пояснює перевізникам, що їм можна, а чого ні. Таблички, інформація візуальна, де є 1, 2 або 6 пільгових місць, на сьогоднішній день треба строки зняти. І рішення, яке висить, яке зарегулює, воно на сьогоднішній день не є. Або погано пояснював, або погано слухали. 2015-й – таблички на місці. Пільговиків з автобусів виганяють. Під надійним дахом затишно і зовсім не страшно. По-перше, перевізники носять кожного місяця нал. Скільки коштує маршрут? $1000 в Полтаві. Я це кажу, маршрутів? Я кажу це офіційно, чесно. У нас всі питання в місті Полтаві вирішує міський голова Мамай Олександр Федорович. Всі. Медицина, транспорт, освіта, все-все-все вирішує одна людина. Він створив систему вертикалю влади, яка не дозволяє зараз ні одній людині впливати на владу. Роздає маршрути міськвиконком. Транспортний відділ, пан Андросов. Ми приходимо на комісію, приходять перевізники. Все відбувається прозоро, в межах чинного законодавства. Ті перевізники, які повинні бути на маршруті, ті там їздять. Деякі перевізники зняли просто з конкурсу, так як наші переїзди теж зняли з конкурсу. А чому так? І хто це вирішує питання? Ну, конкурсний комітет. А хто контролює це, відповідає міський голова за це все? Ну, тобто... Нічого, ну ви можете прийти в приймальну. На жаль, мені не вдалося зв'язатися з міським головою. А керівник транспортного відділу? Ну, знову ж таки, можете почекати його там. Просте бажання отримати прості відповіді на прості питання обернулося справжнім детективом. У 300-тисячному обласному центрі відповідальних не знайдеш днем з вогнем. Олександр Вікторович, так ти їсти. Значить, прибув пан Чередніченко, з ним 3 журналісти з камерою і 1 невстановлена особа. І він мені сказав, я зайнятий з одним перевізником, потім буду зайнятий з другим. І так по всій країні. Можна порахувати тіньовий обіг український, пасажирський, так сказати, галузі. Ну, він на рік складає десь, за нашими підрахунками, близько 40 мільярдів гривень. Держава не тримає жодної копійки звідси. Ну, відповідно, зацікавлений в цьому величезна кількість чиновників різних рівнів, контролюючих органів. Ну, тому що це є джерелом наповнення бюджетів їхніх сімей. Після того, як Кабмін позбавив транспортну інспекцію права перевіряти, штрафувати перевізників, для маршрутників настав рай. Купуй бус, бери ліцензію вперед, рубати готівку. За чималий хабар тебе відмажуть, а за щомісячний відкат дадуть жирний маршрут. Замкнене коло, по якому циркулюють неоподатковані тіньові мільярди. Тетяна Іванченко, «Дістало». Далі у програмі нові викривальні репортажі, ганебні факти та явища, яким не місце у цивілізованій країні. Українців готують до збільшення комунальних платежів. Здорожчання не дасть якісних послуг, зате зароблять посередники. Кругова банківська порука. Фінустанови відверто грабують вкладників, а Нацбанк вдає, що нічого не знає. У виграші всі, крім людей. Прокурорське всесилля. Законники самі не гребують порушувати закон, якщо можна отримати зиск, і якщо за це нічого не буде. Газовий шантаж Росії, чорношкірі карателі, славоспіви Путіну, мемуари про Майдан та відкрите мародерство псевдогероїв. У нашій рубриці «Топ-5 дурощів». Ця програма «Дістало». Ми не примирені до зла, хай хто його вчиняє і уособлює. Ми відверто говоримо про все, що заважає нам гідно жити. У квітні нас чекає черговий стрес. Підвищення комунальних послуг обіцяють стрімке. Газ подорожчає, хоча, як відомо, для побутових потреб йде блакитне паливо українського видобутку, і за валюту його купувати не треба. Зросте і вартість електроенергії, але ніхто не обіцяє, що зменшаться втрати води і тепла у мережах, і що монополісти подбають про енергоефективність. За все заплатимо ми, і без того втричі збіднівши.
На здорожчанні зароблять не лише монополісти, а й посередники, які, не надаючи ніяких послуг споживачам, закладають у тариф свої послуги. І виходить, що платимо наполовину більше тільки для того, аби заробили ще й вони. Приклад – Вінниця. Про комунальне кріпацтво обласного центру у викривальному репортажі Євгенії Моторевської. Ну, якщо я платив там 20 гривень за прибирання, да, то зараз я повинен платити під 200 гривень. Да? За що і про що? Получається, що получилась ще одна прослойка, яка себе начисляє за свої услуги, які нікому не потрібні. Деньги і з людей взимають їх. Вінниця – мала батьківщина нової політичної еліти України. Наприкінці 2012-го тодішній голова міста, а нині спікер Верховної Ради Володимир Гройсман оголосив курс на реформування місцевого ЖКГ. Жителям Вінниці обіцяли комунальний рай, але під соусом покращення подали оборудку на мільйони гривень. Увидели объявление у нас в подъездах о том, что с 1 лютого 2013 року вас обслуговує ТОВ ЖЕО. Пані Тетяна проводить в знімальній групі екскурсію багатоповерхівкою в центрі Вінниці. Нарікання старі як світ. Тут не домили, там не дофарбували. Однак ця історія про інше. Ми платили за услуги ЖЕКа 35 гривень в місяць. Зараз з приходом ЖЕО ми повинні платити 97, 96, 98 гривень в місяць. І от з того моменту ми почали задавати питання. І що більше запитань ставили, то більше їх виникало. На початку 2013-го майже половину житлового фонду Вінниці міські керманичі віддали в управління приватній фірмі. Разом із усіма підвалами та прибудовами. Мешканців не питали, із місцевими депутатами не погоджували, конкурсу не проводили. Так понад 700 будинків обласного центру опинилися в комунальному кріпацтві. Ісполком превисив свої повноваження. Це прерогатива тільки сесії міського совету. А далі з'ясувалося ще багато цікавих деталей. Фірма «Житлово-експлуатаційне об'єднання» не має ані власної матеріально-технічної бази, ані штату робітників. 70 людей, які числяться на підприємстві – це працівники ось такого центру обслуговування населення та начальники різних рівнів. Фірма-прокладка із красивою назвою «Керуюча компанія». Представьте, ви приходите в магазин купити товар, ви платите гроші в касу, але тут з'являється ще чоловік і говорить, ви гроші повинні віддати мені, а я віддаю касиру, а от за те, що я передаю ваші гроші, ви мені платите 50% від суми. От так у нас виходить з ЖЕО. Блокбастер, де в центрі сюжету боротьба людей із системою триває вже 2 роки. Ми вже сити цими бумагами. Повірте, ми вже, мабуть, тонну бумаги перевели. Тільки тому вийдіть, подивіться в очі людям. Люди проти чиновників. Вінницьким комунальним покращенням займаються суди, антимонопольний комітет, інспекція контролю за цінами, прокуратура. Правоохоронці двічі проводили перевірку підприємства та писали цілі стоси паперів про порушення. В ході перевірки встановлені були порушення вимог господарського кодексу, цивільного кодексу, вимог законів України. Були встановлені порушення порядку застосування цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Однак прощатися із дивною конторою місцеві начальники відмовляються навідріз. Комунальне здирництво відбувається під надійним дахом влади. Це все существенно сказується на нас, на наших кошельках. Поки йдуть судові процеси та численні перевірки, люди відмовляються підписувати із компанією-посередником договори. Проте самих бізнесменів це не надто засмучує. Гроші за свої послуги вони все одно нараховують. Скільки коштує таке задоволення, пані Тетяна пояснює на конкретній платіжці. Ось перелік виконаних ЖЕКом, тобто підрядником, робіт на суму понад 2000 гривень. Далі нарахування за послуги так званої керуючої компанії. Шляхом простих математичних обчислень вартість робіт зросла на 1400 гривень, тобто на понад 50%. ЖЕО на все на це начисляє свої накладні затрати 33%, не має основних працівників, начисляє НДС 20% і начисляє рентабельність 4%. І у нас ось такий от сендвіч виходить. Даже вот Макдональдс позавидует этой составляющей вот этого пирожка такого вкусного. І так практично на кожній послузі з утримання будинку. А відповідно, чим дорожча вартість робіт, тим менше послуг надається в межах тарифу, затвердженого міською владою. Здесь ми видим всего 3 услуги. И эти 3 услуги уже составляют почти половина вот этого так называемого граничного тарифа рубль 76.
У центральному офісі товариства на всі претензії аргумент один – у них все по закону. А скандал навколо підприємства впродовж 2 років називають політичним замовленням. І при проведенні нарахувань, і при наданні послуг товариство дотримується всіх діючих нам чинного законодавства. Махлювання із нарахуваннями за послуги підтвердила інспекція контролю за цінами. Лише за 2013 рік компанія вимила з кишень людей понад 5 мільйонів гривень незаконних нарахувань. Однак із ЖЕО, як із гуски вода, компанія подала на інспекторів до суду. Дійшли аж до Києва. У Вищому спеціалізованому суді висновок оскаржили. І ми всі сидимо со вздохом. Купили. Засідання антимонопольного комітету переносяться із місяця в місяць. Чхати хотіли і на людей в мундирах. Прокурори вносять подання розірвати договір. Вінницькі чиновники роблять дрібні зміни в документи, ніби відреагували на вимогу. Але від гри слів в комунальних платіжках суми не зменшуються. Прокурор пише скасувати рішення, а вони любими способами викручуються, аби щоб це одиниця була. А чого це ви так тримаєтесь за все ЖЕО? Вона нам не потрібна. Схема посередництва заснована за керування Вінницею Володимира Гройсмана. Що цікаво, в співзасновниках фірми значаться 2 колишні директори ЖЕКів – В'ячеслав Гребінь і Василь Файден, та 1 нинішній очільник комунального підприємства Сергій Браславський. У Вінницькій міськраді на претензії роблять великі очі та називають це «життям по-новому». Не зовсім розумію, чому воно є скандальне. Да? Це новий підхід і в нашому місті, і взагалі по Україні. При новому підході є дійсно на законодавчому рівні, є деякі прогалини, але вони врегульовані. Володимир Борисович Гройсман, будучи не глупим чоловіком, создав біловоротничкову банду, яка грабить населення Вінниці таким от способом. Причини непотоплюваності ЖЕО розкриває фінансовий звіт компанії. У перший рік роботи фірма-посередник заробила 31 мільйон гривень. В кризовому 2014-му наростила м'язи та закінчила його із 36 мільйонами гривень. Успіх приголомшливий. Тож хто заріже курку, яка несе золоті яйця? Євгенія Моторевська, «Дістало». Минулого тижня гривня била всі рекорди падіння. А голова Національного банку пані Гонтарєва звично демонструє олімпійський спокій. Ще 2 місяці тому вона запевняла, долар не коштуватиме 14 гривень. Прем'єр Яценюк казав, що економіка долара по 12 гривень не витримає. Сьогодні він 30 гривень. Пані Гонтарєва переконує, вільний курс буде завжди і продовжує випромінювати упевненість, не боячись ніякої відповідальності за знецінення утричі національної валюти. Бачачи таку безкарність, комерційні банки поводяться не менш зухвало. Отримують рефінансування від НБУ і замість того, щоб платити своїм клієнтам, виводять гроші в офшори і в першу чергу сплачують борги своїм власникам. Простим смертним забрати депозит можна, але тільки віддавши до 70% своїх кремних менеджерам фінустанов. Оце так бізнес. Скарги на порушення прав вкладників у Нацбанку і чути не хочуть. Там кажуть, що гроші люблять тишу. Тетяна Мартинюк про фінансові оборудки та їхнє прикриття. Гривня зі свістом б'є антирекорди. Понад 300 банків – банкрути. Люди у відчаї штурмують відділення і банкомати. Протести під стінами Національного банку – буденність. Скільки ця банда буде сидіти в цьому зданні? Чиновники НБУ звикли працювати під галас обурених мітингарів. Тим часом очільниця Нацбанку на всю країну звітує про успіхи в роботі регулятора. Ночний валютний курс вже допоміг нам упоратися з дисбалансами, які існували останні 6 років. Ось вам так заявлення. Ну, от, як тільки ми приходимо в банк, банк закриває. Ну, це, звісно, ужас. Жінка, забирайте всі гроші, тому що будете так, як ми, ходити стучатися в банк. Ошукані вкладники з банкрутілого VIB – персони нон-грата у відділеннях спорідненого до нього банку «Фінансова ініціатива». Власником обох установ є аграрний олігарх Олег Бахматюк. Вкладчиків закриті, не можуть вийти. Дипломатические пути, к сожалению, исчерпаны решение этой проблемы. Мы достаточно много написали и в Национальный банк Украины, и в Министерство финансов. Господин Бахматюк кушает в ресторанах здесь, в киевских, омаровые супы и не боится никаких уголовных преследований. Поэтому мы вынуждены блокировать работу его другого банка, финансовых инициатив.
Проблеми VAB банку почалися ще торік улітку. Вкладникам не віддавали депозитів. НБУ заспокоював і обіцяв підтримати установу в ПЕКЕ. В кінці жовтня гроші надійшли – майже 5,5 мільярдів гривень. Величезна сума. Цими коштами мали б розрахуватися з людьми. Проте вкладники їх так і не побачили. Після того, як були оголошені результати, виборів гроші в касі банка закінчилися. В той момент, коли в VAB банку фактично знаходився куратор Національного банку України, деньги выводились корпоративным клиентам. Также выводились деньги депутатам, судьям, прокурорам, которые непосредственно понимали, что банк на стадии ликвидации. На що ж тоді пішли державні кошти рефінансування ВАБ? Банківська таємниця, яку ретельно оберігають. В ошуканих вкладників – своя версія. Наші гроші пішли господину Бахматюку на новий елеватор. От недавно 10 мільйонів доларів інвестував в постройку нового елеватора. Люди волають, їх зухвало обібрали. Вкладали гроші нібито в солідну фінустанову з державними гарантіями. Якщо навіть вона збанкрутує, з фонду гарантування кожен мав би отримати до 200 тисяч гривень. Тоді при стабільній гривні ризики здавалися мінімальними. У мене вклад 12 тисяч доларів, у мене ще був гривневий депозит, і це виходить, у мене сума 200, більше 200 тисяч. А зараз це вже 350 тисяч по курсу 15, а зараз курс 25, я нічого не отримала, а отримаю, коли буде курс 35. Ну куди ми катимося? Біда одних – бізнес інших. На ошуканих людях прагнуть знову нажитися, але вже посередники. Банк Михайловський пропонує оформити у них кредитну карточку. На з цієї карточки знімати лімітовану суму грошей за мінусом 6%. Гроші їм з фонду були перечислені, і вони зобов'язані навіть цю мінімальну суму нам віддати, без всяких условий. Друге творіння Бахматюка – банк «Фінансова ініціатива» – теж ледь жевріє. У грудні НБУ надав йому понад 3 мільярди підтримки. Але клієнтам і тут гроші не видають. Мені 72 роки. І ці гроші мені потрібні на лікування. Ну, кого це цікавить? Жінці запропонували задовольнитися 10%, а решту депозиту, хочеш не хочеш, поклади мінімум на півроку. У вкладників ВАБ – дежавю. Все відбувалося точно по такій же схемі. Ми перекладували ці гроші, і ці гроші в ітогі у нас просто украли. У присутності журналістів начальник відділення банку Олександр Засідько вдає, що вперше бачить цю жінку. Я прийшла отримати гроші по депозиту. Будьте любезны, пообещаете, что вы вернете мне мой депозит полностью. Мы эти вопросы решим, но не на камеру и не в присутствии посторонних людей. А почему вы изначально человеку предложили вернуть только 10% и перезаключить договор на полгода? Без комментариев. Далі ще цікавіше і огидніше одночасно. Менеджери того ж ВАБ обдзвонюють клієнтів. Кого не влаштовують компенсації фонду, депозит пропонують повернути за відкат. 70/30. Ось листування електронною поштою. Відкрито, не соромлячись, пишуть із корпоративної адреси. Порядність гарантується прямими зв'язками. Не де-інде, а в самому Нацбанку. Этот человек, вы думаете, что вот, который СНБУ это помогает, он думает, что с этим банком меньше ставку сделать нельзя, да? Я ему говорю, что я бы занял какой-то портфель. Если вы говорите 30, то могу его увеличить там 20 раз, а если вы увеличите 20, то это будет миллион. Я поняла. Но вы бы согласились на такой вариант? На безрыбье и рак рыба. Біда одних – зиск іншим. Вкладники проблемних банків давно вже стали джерелом збагачення для спритних ділків. На людській безвиході вони цинічно роблять свій дохідний бізнес. Нормальний процент я можу звернути по Дельта банку, там можна 50% отримати. І остальні банки – це 20-25%, не більше. У зв'язку з введенням тимчасової адміністрації банк з клієнтами не працює. Можемо спробувати, скоріше всього. Так, закрито. Ганна у відчаї. Вся її родина вклала гроші в МЕКСБанк. Сума чимала. Так само всі чекали на рятівне рефінансування. Гроші від НБУ прийшли швидко. І зникли теж у мить. Головне – це конкретні діла. Леонід Климов. Наша політика – конкретні діла. Власник банку. Конкретний нинішній нардеп із колишньої фракції регіоналів Леонід Климов. Конкретно вивів гроші з банку і зробив його банкрутом. Був обнулений коррахунок в Deutsche Bank, і, власне, була закрита лінія від власника по субординованому боргу. Тривалий час Климов не з'являється в Раді і не відповідає на телефонні дзвінки. До кого звертатися вкладникам – невідомо.
Получается так, что вроде бы ты и имеешь что-то, но при этом у тебя его просто отбирают каким-то красивым образом. Судячи з усього, Національний банк не обходить банківське кидалово сотень тисяч людей. Хоча про елементарні, очевидні злочинні схеми, за якими крадуть державні кошти, банкрутять банки та розхитують гривню, фінансисти говорять у голос. Банку видають рефінансування. Він під ті контракти, в більшості випадків фіктивні контракти, купує валюту на міжбанківському ринку, тобто піднімає спрос. І ці кошти направляє за кордон на компанії, які безпосередньо мають відношення до керівників цього банку. То валюта з країни виходить, нової валюти не приходить, курс піднявся. Вже у лютому НБУ знову надав понад 1,7 мільярда гривень як підтримку проблемним банкам. І результат не забарився, гривня знову обвалилася. Я не вірю в те, що пані Гонтарєва дура. Яким саме чином це відбувається і за чий рахунок, хто від цього має зиск, повинні дати відповідь правоохоронні органи. А в НБУ повторюють, мов, мантру – економічна ситуація в країні під контролем. Курс і надалі буде коливатися на ринку. Суспільство має зрозуміти, що це неминучий процес. Гривня падає, НБУ роздає направо і наліво державні кошти. Банкіри та чиновники збагачуються на грабунках і відкатах, а уряд і правоохоронці вдають, що цього не помічають. Вже сьогодні очевидно, що банки банкрутітимуть і далі. А компенсувати збитки постраждалим вкладникам доведеться нам з вами, платникам податків. Простих людей знову звинуватять у крахові банківської системи і розкручуванні інфляції. Бо бачите, вкотре піддалися паніці і втратили довіру до фінустанов. Попри те, що довіри з обману не буває. Тетяна Мартинюк, «Дістало». І після цього у керівників Національного банку ще повертатиметься язик обвинувачувати людей у паніці. Хто, як Нацбанк та уряд на пару, зробили все, щоб мільйони людей втратили свої кревно зароблені? Ми запитали у наших глядачів, чи готові вони знову повірити у банківську систему. Ось відповіді тих, хто, за словами банкірів, ховає під матрацами до 100 мільярдів доларів. Сказати, що остаточно втрата довіри до банківської системи, її немає. Проте є відповідні, мабуть, ризики, які треба оцінювати. Ні, звісно, нічого не довіряємо. Разве можна довіряти в такому ключі, як вони працюють? Це ж просто невозможно. Думаю, що ні. Ні. Я вважаю, що Нацбанк сам зробив все, щоб люди не довіряли. А звинувачується в цьому населення, що воно начебто паніку сіє. Але якщо люди нічого не розуміють, не мають інформації, то, звичайно, буде паніка. Привіт, Гонтарєві. Ніколи і не буду. Это сейчас вы понимаете, если честно так сказать, добросовестно, ты одни бандиуры. Нет. Ну, дело в том, что вообще у меня получилось, что на сегодняшний день мой прожиточный минимум упал. А как можно доверять банковской системе, если в стране такое происходит и банк один за другим просто лопается? Оборудки прокурорів чим далі, то зухваліші. Це на горі, у Києві. Летять голови і нуртують пристрасті, а внизу, у містечках, районах і селах, правоохоронці – синонім беззаконня. Місцеві кажуть, що слуги закону ще жадібніші, ніж бандити. Ті хоч у становище людини входять і беруть стільки, щоб і їй щось лишилося, тоді як прокурорські не гребують відбирати останнє. Дві історії – одна із столиці, друга з Харкова. Про те, як просто і невимушено відібрати у людини її майно, якщо ти прокурор. Уляна Дручкова про закон і совість. У вікна цієї київської багатоповерхівки Олексій вдивляється вже не один рік. Там, в однокімнатній квартирі на 9-му поверсі, колись жила його мати. Нині туди Олексію зась. Мені відкрив парень по імені Андрій, високий такий парень. Я йому нього спрашую, яким образом ви тут живете? Він мені говорить, я тут живу по договору найму ЖЕКа. Він виховувався в інтернаті, бо матір позбавили батьківських прав. Двічі сидів у в'язниці. А коли вийшов, виявилося, мати померла, а спадок у нього відібрали. Спочатку кімнату комунальну предложили, потім предложили мені гостинку 9 квадратних метрів жилої, общий 25 там.
В общем, а мені, ну, мені положено аналогічне жилье. Всі запропоновані варіанти виявилися службовим житлом. Приватизувати такі квадратні метри Олексію ніхто б не дозволив. І будь-якої миті чоловік знову міг опинитися на вулиці. Після кількох років квартирної тяганини Олексій, не затинаючись, цитує офіційні документи. Але знання законів від чиновницького свавілля не рятує. Пішов в суд у 2009 році сам. І визнав дії ЖЕКа 706 та КП «Поділ житла» про зняття з резервційного обліку і послідуюче виселення незаконною. Коли незаконні дії, я поновляю з права негайно, ну, згідно закону. Я подав виконавчі листи в виконавчу службу. Виконавча служба сразу ж мені відмовила. І написали, що результативна частина не передбачає примусовий виконавчий день. Тобто рішення суду є, але реалізовувати його ні ЖЕК, ні виконавча служба наміру не мають. У квартирі під номером 106 тихо, як і в ЖЕКу. І директор, і його заступник в робочий час відсутні. Не раді нам і в департаменті будівництва та житлового забезпечення КМДА. Люди в цивільному не представляються і до керівників не пропускають. Олексію призначають аудієнцію через тиждень, а нас прекрасна панянка з юридичного відділу посила по запит. Побачите, посміли в державну структуру, яка отримається коштом киян, зайти без дозволу. А це вже державна виконавча служба міста Києва. Про Олексія тут знають. Кажуть, то попередники баламутили воду. Мягкий Василь Ярославович, він був керівником відділу Подільського ДВС. Так його вже звільнили? Його звільнили за порушення присяги, але адміністративний суд його поновив на роботі, там стільки жалоб було, 10 тисяч неоткритих производств було. Я так розумію, що у нас такий, знаєте, міні-резонанс по цьому производству, тому там всі будуть тримати на контролі. Харків. У пошарпаній двокімнатній квартирі спального району туляться четверо. Епопея Любові Веретяк розпочалася кілька років тому. У 2011-му померла її мама, власниця двох квартир. Про існування заповіту дочка, двоє онуків і правнуків тоді не знали. Та й не до переоформлення помешкань було жінці, яка пережила два інфаркти. Тільки не оговталася, як захворів і помер син. Півроку тому до неї навідалися комунальники з вимогою звільнити двокімнатну квартиру. Документы, ко мне приходили ЖЭКа, то 4-5, ну, у вас 5 или 6 приходили, что вы ходите, вы сляетесь с детьми, то сам, эта квартира не ваша, она стоит на обеспечении горсовета. Жінка пішла до суду, і восени Феміда дозволила їй оформити спадщину. Любов Веретяк отримала свідоцтво про право власності на обидві квартири. Але в однокімнатній уже з'явився новий господар. Ще в травні там прописалася старший прокурор Харківської міжрайонної прокуратури Юлія Старченко. Влітку вона змінила двері і зробила ремонт. Тепер подала до суду на Любов Веретяк. Вимагає визнати її свідоцтво про право власності недійсним. Суддя відкриває провадження, а заразом накладає арешт на квартиру. На яких підставах прокурор подала до суду? Представник Феміди пояснювати не має бажання. Скажімо, таке не буде арешт. Які основи вона подавала? Які не є докази? Чи вони підтверджуються? Як пані прокурор отримала квартиру, ми намагалися спитати у неї самої. І телефоном. Два дні поспіль приходили до Ленінської прокуратури Харкова, де трудиться Старченко. Спершу не зустріла її помічниця. Дівчинки зараз немає, вона в Богодухові, у неї судебне засідання. По поводу квартири, так? Наступного дня про занятість підопічної вийшов сказати сам прокурор. Ну, касательно вот этой всей ситуации, это у нас есть, ну, конечно, в курсе, у нас есть пресс-секретарь. Проливати світло на квартирний переділ взялися колеги Юлії з обласної прокуратури. Пані Старченко, вона на обліку стоїть з 2003 року. Як працівник прокуратури через 11 років вона, мама-одиначка з неповнолітньою дитиною, отримала однокімнатну квартиру. А це та сама квартира, яка мала б поліпшити житлові умови прокурора. Нам відчиняє сусідка. А скажіть, у 239-й хтось живе? Живе. А хто там живе, можете нам підказати? Парень якийсь. Так там другі хазяїва, вони ремонт зробили. Виходить, пані прокурору квартира була потрібна, аби здавати її в оренду?
А це ще один цікавий документ – рішення сесії Харківської міськради 2009 року. Згідно з ним, прокурору Юлії Старченко та старшому спеціалісту управління взаємодії з правоохоронними органами Харківської міськради Петру Романчуку, а це її батько, у приватну власність надано дві земельні ділянки – по 1000 квадратних метрів кожна. Просто аукціон небаченої щедрості. Це в той час, як харківські інваліди першої групи по 30 років стоять у черзі на житло. Що стосується набуття права власності Старченко на квартиру, ми це зараз перевіряємо. Її батько дійсно працює у міськраді. До житлово-комунального сектору діяльність пана Романчука немає ніякого. Тим часом два органи влади разом із прокурором Старченко подають, наче під копірку, написані апеляційні скарги і просять Феміду скасувати своє попереднє рішення. Тим самим позбавити звичайну харківську сім'ю права на їхнє помешкання. Куди їм іти? Прокуратуру, суддів та міську раду не цікавить. Більше того, вони переконані, якщо влада не забере квартири зараз, через півроку їх все одно приберуть до рук шахраї. Старченка Юлія Петрівна, не маючи прав на цю квартиру, намагається визнати свідоцтво по праву власності недійсним Веретяк Любов Анатоліївна, таким чином якось закріпити свої права на цю квартиру. Значить, не ту квартиру забрали, а потім цю поставили опять на баланс. І хочуть цю мене забрати, і мене вигнати з дітьми. Ну, що так, отець у совіті працює, вона прокурорша. Виходить, сьогодні ти власник квартири, а завтра на твої квадратні метри хтось із можновладців кине оком. І кілька місяців, а то й роками будеш доводити, що ти не верблюд. Стосу документів – не доказ, рішення суду – не аргумент. Поки звичайного українця мордуватимуть в управліннях та департаментах, його квадратні метри спокійно приноситимуть прибуток у чужу кишеню. Уляна Дрючкова, «Дістало». Минулого тижня отримали чергове підтвердження, що колишні високопосадовці, які розробляли і втілювали злочинні схеми дерибану бюджету, повертаються у теплі та зручні крісла. Міський голова Віталій Кличко поставив керувати комунальним підприємством «Київзеленбуд» Сергія Сімонова. Його ще називали лісником Януковича. За його президентства Сімонов очолював у структурі Держлісгоспу таку собі малопримітну конторку «Укрлісконсалтинг». Саме вона дає дозвіл на експорт деревини, а плату за послуги виводить на офшори. Ми розказували про ці мільярдні оборудки, але компанія «Укрлісконсалтинг» працює за такою схемою і до сьогодні. Вітаємо Віталія Володимировича із цінним кадровим придбанням в особі пана Сімонова. Він точно служитиме вірою і правдою. Далі інші дурощі тижня, повз які ми просто не могли пройти. Забута газова пісня у новому аранжуванні. Варто було Нафтогазу на добу прикрутити окупованому Донбасу вентиль через обстріли, як цим одразу скористалися у Кремлі. По моєму порученню, наше Міністерство енергетики вместе з «Газпромом» на основі обращення газових структур цих непризнаних республік проработало вопрос по возможності поставок газу по альтернативному маршруту. Іншими словами, відтепер блакитне паливо бойовикам поставляють напряму. Дозволу на це в Україні не питали, а рахунок вже готують. Реальні обсяги транзиту невідомі, тож ніщо не заважає Кремлю вимагати оплату уявного газу. Конфлікт зі здоровим глуздом та умовами контракту очевидний. Але Росія на це не зважає, як і на протести з приводу так званих гуманітарних конвоїв та військової підтримки бойовиків. Коли путінські війська штурмували Дебальцеве, російська пропаганда запевняла, це шахтарі звільняють місто від чорношкірих карателів. Їде БТР по вулиці, на ньому танцюють п'яні негри, на тебе автомати наставляють. Проігрувати завжди плохо. Звісно, це завжди біда для проігравшого. Особливо, якщо проігруєш вчорашнім шахтерам або вчорашнім трактористам. Серед трактористів впізнали і діючого заступника командувача сухопутних військ Росії генерал-лейтенанта Олександра Лінцова. Не здивуємось, якщо в так званому ополченні з'явиться вчорашній будівельник, а нині російський міністр оборони Сергій Шойгу. Владимир Путін молодець! Політик
президент страну поднял. Россию Путин не предал. Ода Путіну як ключ до успіху. У такий спосіб російський школяр вирішив здобути прихильність журі на фестивалі дитячої пісні. Тим самим поставили комісію у незручне становище. На перемогу не заслужив. Але ж співає про святе. Слідом за старшою колегою Машані, молодший пропагандист довів – бракує таланту, похвали Путіна. Так і в класики можна вийти. Минулого вівторка журналістка Соня Кошкіна презентувала книгу про Майдан, але, схоже, так і не зрозуміла, за що гинула Небесна Сотня. На закритому фуршеті під багаті наїдки біліли посмішки можновладців з минулого та сьогодення. Серед них знайшлося місце Олександру Попову, якого підозрюють у розгоні Євромайдану. Не пройшов осторонь і олігарх Вадим Новинський, який голосував за диктаторські закони та щедро фінансував Партію регіонів. Виправдання одіозним гостям Кошкіна знайшла швидко. Зачем мне понадобились те люди, которые были с той стороны? Я назову их персонажей, я не буду говорить про героев, я назову их персонажей этой книги. Без разговора с ними было бы невозможно понять, что же происходило там, что происходило изнутри. З таким успіхом можна запросити вбивцю на роковину його жертви. Мовляв, він зізнався і допоміг слідству розкрити злочин. Тож цілком заслуговує. Це українські бойці, така метал різні гранати на своїх пацанів наставляють. Фальшиві герої. Доки справжні бійці нищили російську бронетехніку, мародери різали вітчизняну на метал. Полювання на танки очолив рядовий батальйону «Айдар» Віктор Недоля. А ще восени він гордо відкривав пам'ятник Небесній Сотні у себе в Гайсені. Навіть медаль за оборону рідної держави отримав. Поки відважні тримають оборону, за їхніми спинами псевдобійці орудують болгарками та автогенами. І знайти їх можна всюди – від вгодованого штабіста до рядового псевдовояки. Їм гроші не пахнуть, а совість – то така річ, що нічого не коштує. За хвилину всі останні події життя країни та світу у випуску підсумкових фактів, а я лише додам. Умисному злу, свавіллю, беззаконню і дурощам не місце у нашому житті. Не сподівайтеся, що хтось їх поборе. Дійте самі, пишіть нам. Ми завжди на боці правди і разом долатимемо все, що країні заважає йти вперед. Це була програма «Дістало». Зустрінемось наступного понеділка. Будьмо гідними!